Всім привіт! Це відео буде присвячене швидкому редагуванню текста. Дуже часто ми копіюємо текст з інтернета із різними символами, вставками, які нам не потрібні, і нам краще б їх видалити. І я ось на шматку, так би мовити, текста хочу навести приклад, як швидко його відредагувати. Насамперед, от ми по тексту бачимо, от зараз я переключу на головну. У мене ввімкнені недруковані символи. Ось я їх вимкну, ось я їх увімкнув. По цим недрукованим символам я бачу, що в мене кругом замість Enter відступа на новий абзац або рядок, у мене кругом знаходиться табуляція. І мені вручну її, можливо, наприклад, сторінок 20-30 прийдеться замінювати на Enter, тобто брати ось таким чином і натискати. Щоб цього не робити, ми скористаємося пошуком. Значить, найпростіший спосіб – це натиснути суміш клавіш Ctrl-F англійська. І ось у нас є «Знайти» та «Замінити». Ну, звичайно, ми можемо ввести звичайні символи. А як же ж нам ввести табуляцію або відступ на новий рядок? І ось у мене відкрита, наприклад, додаткові можливості пошуку. Я натискаю більше, і от у мене розширяється список можливостей. І отже, мені треба табуляцію замінити на відступ на новий рядок абзаца. Тому я беру, шукаю спеціальних. Значить, знак табуляції, переключаю замінити на знак абзаца. І таким чином ви можете от такі різні символи позаміняти. Я натискаю «Замініть все». І ось я бачу, у мене вже виконалось те, що мені було потрібно. Зараз швидко налаштуємо абзаци. Зазвичай це потрібно виділити текст. Щоб виділити весь свій текст, тобто от ви скопіювали з інтернета там 20, 50, 100 сторінок, ви зразу ж натискаєте Ctrl і A англійську, у вас виділяється весь документ. І натискаєте, ось тут у нас налаштування абзацу, ви натискаєте ось цю стрілочку. Значить, відступи. Відступ зліва, справа, це відступ нашого тексту з межі, яку ми можемо побачити ось тут на лінійці. Він повинен дорівнювати нулю. Якщо у нас там немає конкретних там задач, наприклад, вдрукувати в грамоту якусь і так далі, то ми залишаємо на нулях. Далі, відступ першого рядка. Ну, зазвичай відступ першого рядка, він должен бути 1,25. Але в цьому випадку ми його не трогаємо, тому що відступ абзаців звичайних в нашому тексті може бути 1,25, а відступ на списках може бути інший. І коли ми поставимо його конкретно ось тут, то у нас буде кругом 1,25. Далі, інтервал до абзаца, після абзаца. Ми просто беремо, ну тут у мене нулі, але буває, що вони пусті, ці графи. Це означає, що в одному тексті це одні параметри, в іншому інші. І тому я от беру зазвичай ось таким чином 0, 0, 0, 0. І міжрядковий інтервал одинарний. Окей, от я виправив свій текст. Ну, я не трогав відступ. Відступ у мене зовсім по-другому тут іде. Я ось відступ ось таким чином. І ось так. Тобто ми бачимо, ось ми відформатували наші абзаци. І коли весь текст виділений, зразу ж ми ставимо шрифт, який там нам потрібно, і ставимо розмір. Після цього ми вже починаємо редагувати. Якщо ви бачите все одно, що з вашим шрифтом не так, ми натискаємо шрифт. І дивимося, чи зняті отут всі галочки. Тобто буває таке, що галочка і не поставлена, і не знята, а просто зафарбована. Це також означає, що одна частина тексту такі параметри, а інша частина тексту вони вимкнені. Тому ми ставимо галочку і прибираємо галочку. Дуже часто у нас попадаються, ну не ось такий, а
ось такий. Мали я пропісни є, все пропісни є. Тобто ми дивимося, капслук у нас не натиснутий, починаємо писати, а в нас всі літери як в верхньому регістрі. Тоді ми ось цю галочку прибираємо. Ну і з таким чином ми відредагували практично весь текст. Тобто ті дрібниці, що у вас залишаться, ви потім підредагуєте. Але ось ми зробили буквально за... Там і хвилини не пройде, як ви відредагуєте. Тобто відкрили 0000, одинарний, відступ. Окей, шрифт Times New Roman, 12 пунктів. Класнули тут, подивились, якщо є галочки, поубирали. Тобто пів хвилини ви потратили на те, щоб основну масу цих помилок прибрати. А далі, якщо б ви це не зробили, то ви б кожен абзац виділяли б, нажимали б, це все робили. І от уявіть, пів минути ми зробили весь текст, чи кожен абзац, кожен кусок тексту ви будете гратись. Що я хочу сказати ще про відступ? Ось. Значить, ось тут у нас ми ставили нулі. Якщо у вас стоять таблиці, ви виділяєте таблиці і ставите відступ ось так. Чому? Тому що у вас текст приліпляється до межі вашої таблиці. І тоді воно виглядає злегка некоректно, якщо це у вас вирівнювання по лівому краю. Тому ми ставимо тут відступ 0,1. Після цього у нас буде все красиво, все гарно вирівнюватися. Для іншого ж тексту там стоїть 0. Ось такі самі прості правила редагування, швидкого редагування тексту. Дякую за увагу, підписуйтесь, можливо, буде щось цікаве для вас.